Обіцяли говорити про серйозне, будемо говорити про серйозне. Насправді, тема, яка піднімається в Україні ну ледь не щороку, а можливо і частіше. Це шахтарські страйки. І нині свіжим інфоприводом є те, що на залізно-рудному комбінаті майже 400 гірників оголосили підземний страйк. Вони вимагають збільшити зарплати, поліпшити умови праці. Все те саме так. Це ну жди. насправді ці вимоги майже не змінюються. Єдине, що до них час від часу додається, ще вимога не Просто збільшити зарплату, а просто видати зарплату, тому що заборгованості дуже великі. Давайте І... тому ми попросимо наших слухачів, які живуть у шахтарських містечках або працюють шахтарями. Будь ласка, в наступній та поза наступній частині. Ми будемо брати ваші дзвінки та читати ваші повідомлення. Пишіть на 067 839 3878. Як ви вважаєте, слід вирішувати проблеми із шахтами? І як ви ставитесь до перспективи, що їх взагалі закриють, наприклад? Та можете телефонувати 237 0353 044, але це хвилин за 10. Ну а поки що поговоримо про те, як вирішується ситуація зараз. І одну одну цікаву деталь я б ще хотіла додати, що е, страйк, який оголосили, це так назв так званий італійський страйк. Це дуже цікава методика, коли люди виконують просто все, що написано в них в посадових інструкціях от буквочка до буквочки, І тоді виявляється, що ці інструкції виписані так, що на реальну роботу часу не залишається, і дуже сильно падає продуктивність праці. І тут з одного боку, ніби офіційну людину і звільнити не можна, бо вона ж дотримується всіх умов. Які підписала з іншого боку, робота стоїть. Отже, ось такий е, італійський страйк, зокрема, використовують. А е, як ситуація буде розвиватися далі, чи втручається у неї профільне міністерство? Ми запитаємо у нашого гостя сьогодні. У нас у студії є заступник міністра енергетики України із питань європейської інтеграції Ярослав Демченко. Добрий день. Доброго дня студія, добрий день, слухачі. Я можу відразу про шахту Криворізький залізорудний комбінат. Так, так, розкажіть, це, як міністерство реагує. Це є трагедія, коли люди не отримують заробітні плати за роботу, яким воно виконують, але міністерство відповідає за вугільні шахти і за шахти, де відбувається видобування уранових руд. І за шахти виключно державної форми власності. В даному випадку ця шахта не відноситься до сфери управління Міністерства енергетики. А щодо наших шахт, то ви знаєте, що так само бувають проблеми з виплатою заробітної плати. У нас взагалі в економіці така є. Є є багато проблем, і в тому числі вони створюють проблеми із виплатами заробітних плат. Ми нещодавно погасили всі заборгованості по заробітній платі було виплачено понад 3 мільярдів гривень з державного бюджету. А розкажіть, будь ласка, скільки взагалі зараз шахт є державних, і за які саме відповідає Міненерго, яка там ситуація? А... Знаєте, наша країна, вона взагалі посідає восьме місце за, за запасами вугілля, і ще з радянських часів традиційно вугільна галузь була одною з пріоритетної галузі, на яку, яка була фундаментом для всього енергетичного комплексу. І саме функціонування енергетич... саме функціонування вугільної галузі, роботи шахт було основою енергетичної безпеки. І ще з часів. Часів, коли ми отримали, здобули свою незалежність. У нас виникало завжди кожного року питання, як далі бути з вугільними шахтами, і було роздержавлення. Зараз у нас на даний час є 33 вугільні шахти на територіях державної форми власності на територіях, які контролюють український уряд. І залишилось дуже багато. Це 68 вугільних шахт державної форми власності на територіях, які окуповані, на наших територіях України, які не окуповані, зараз ще є порядку 16 недержавної форми власності шахти, і на той території. У нас 28. взагалі в галузі працюють в енергетичної сфері в на шахтах державної форму власності. Працюють понад 36 тисяч е, е, працівників. В нас є 36 тисяч людей, і проблема завжди та сама: Н нема грошей, погані умови праці. Чи є в Україні якісь євроінтеграційні зобов'язання, які ми маємо виконувати, щоб зрозуміти ну типу, як це позначиться на шахтах? Закривати їх, модернізувати. 36 тисяч на шахтах державної форми власності, які на в Україні. А скільки зараз на окупованих територіях? Які, Як який, щодо стан, який стан цих шахт? Ми теж не знаємо. 40 тисяч на, на державних шахтах працюють. Зобов'язання, звісно, ми. Робимо все, щоб інтегруватись. У нас є директиви. У нас є угода. У нас є 27-й додаток і зобов'язання щодо шахти. детальніше про це. Ми тоді поговоримо після музичної паузи. А Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України, з питання європейської інтеграції в нашій студії. Питання до нього або вашу думку про цю галузь. Будь ласка, 067 839 3878. Новий день на радіо НВ Алла Кошляк та Валерія Широкова. 12.32 на годиннику. Це означає, що менше ніж півгодини у нас залишається на те, щоб приймати ваші повідомлення у вайбері. 067 839 3878. Коли вже я нарешті вивчу наш ефірний номер телефону. Я не знаю, але менше з тим можете нам писати і якраз є повідомлення у Вайбері від нашого слухача е, на тему, про яку ми починали говорити у попередній частині програми. А говорили ми із Ярославом Демченковим, заступником міністра енергетики України з питань євроінтеграції про те, які в нас зобов'язання є перед Європою про реформування вугільної галузі, і пише нам... Нам слухачка наша Світлана, що в Україні були плани провести реформу вугільної галузі на заразок тої реформи, яка була, наприклад, у Великобританії та в Польщі. Чи планується зараз провести таке реформування, якщо так, то що саме буде зроблено? Про плани. Перше, ми живемо в цій країні, а не живуть тут європейці, які чомусь всі думають, вимагають від нас чогось. Надзвичайно е, іншого, ніж потрібно нам, нашій, в нашій країні. Я вам сказав, що у нас 33 державних шахти. Знаєте, з них за великим рахунком чотири шахти є лише прибутковими. Десь три шахти по себе вартості добувають вугілля. Всі інші не прибуткові. Тут питання наше питання до нас, до українців, до уряду, що ми будемо робити цими шахтами, які є дотаційними, які є неприбутковими. І як тут питання не тільки в шахтах, тут питання в людях, які працюють в територіях, де знаходяться ці шахти, бо це сплачуються податки до місцевих бюджетів, це і робочі місця для підприємств, які обслуговують вугільні шахти. І тут е, питання комплексне, і кожна країна європейська насправді підходила до вирішення таких самих питань, е, враховуючи свої економічні інтереси, інтереси громадян. І від нас сьогодні президент насправді, коли ми говоримо про реформу вугільної галузі, говорить, що пріоритетом має стати людина. Перш за все, та людина, яка працює на шахті, та людина, яка залежить від працюючого але шахтора. ж людина, може так по-разному стати пріоритетом. Можна дотатувати цю шахту і платити дуже довго, і, і вона буде працювати в поганих умовах. А можна закрити шахту, але створити можливість. Україна куди крокує? У нас в міністерстві завершено вже підготовку проєкту концепції реформування вугільної галузі. Ми зараз вже проводимо етап експертних обговорень. Є рекомендація, і уряд буде приймати і є координаційна рада по трансформації вугільних регіонів буде приймати цю концепцію. Є рекомендація поділити шахти на ті перспективні, які яких не дуже багато. Де буде далі видобуватись вугілля, де буде де будуть працювати люди? Це я говорю про державні шахти. Подивитись на шахти, які можна ще вкласти кошти і зробити так, що вони вийдуть не тільки на себе вартість, але й будуть отримувати прибуток. По інших шахтах потрібно дивитись. Ви зрозумієте, що шахта це велика інфраструктура. Там і залізничні колі, і підлізни шляхи автомобільні, і, і цілий ціле майнові комплекси знаходиться. Ця територія потенційна може бути цікава і для виробництва, і для науково-технологічних центрів, як це наприклад робили в Німеччині. До речі, в Німеччині вони чому почали закривати ці шахти? Ну тому що стояло питання екології, тому що це стало невигідно користуватись вугіллям. Так само і сьогодні у нас вугілля достатньо недешеве, особливо на тих шахтах, які дотаційні. У нас є шахта Золоте, наприклад, так я завжди порівнюю, що вугілля, яке там видобувається, відповідає назві цієї шахти. Бо багато а Бубаторечі к... так. скільки така збиткова шахта може державі обходитись ну на рік, наприклад, залежить від шахти. Розумієте, ну, я, порядок, залежить цих. від шахти. Я можу сказати, що велику от збиткову шахти це не тільки заробітна плата, але розумієте, є питання відкачування води. До речі, я не згадав сьогодні, що це таке ж велике екологічне питання і питання техногенної безпеки на територіях, тому що якщо не відкачувати воду, шахну буде затоплення територій, будуть підтоплення, будуть обвали. Це техногенна безпека. Але ще одне питання: що через шахни води, коли вони потрапляють в інший горизонт, во втрачається питні властивості води. А у нас і зараз є проблема в Луганській, Донецькій області з питною, питною водою. водою. Питною Але водою. Же, е, шахта, проблема від... з питною водою, проблема з безпекою. Багато грошей на дотації йде. Ми що просто боїмося сказати: ми закриємо і, і... і будемо вирішувати якось інакше, чи навіщо нам ці шахти тоді? Шахти... Моя відповідь треба реконструювати, реструктуризувати шахти, але потрібно зараз зробити велику роботу, провести інвентаризацію. У нас є, звісно, питання. Дуже просто зробити звірку. Скільки видобувається, вартість вугілля, дотацій не а дотація це, це і міністерство закрите. робить. Тобто, міністерство має зараз все порахувати і сказати: оця збиткова оця нормальна, цю закриваємо, цю реконструюємо. Чи так, як це міністерство займається цією роботою, і вже в концепції, яку ми представляємо, вже є перелік шахт, які. Ми рекомендуємо продовжувати видобуток вугілля, інтегрувати, зробити єдину інтегровану компанію енергетичну на базі Центр Енерго і далі приватизувати інші шахти. Ми можемо виставляти на приватизацію. Окремі шахти будуть дійсно цікаві, і інвестори прийдуть і будуть розвивати там, можливо, не видобуток вугілля, вирогідніше не видобуток вугілля, а виробництво, виробництва створювати технологічні парки, інноваційні парки. І а це... є десь уже перелік, щоб там як перелік, перелік інвестор, є, перелік подивитися. є. Ми цього цієї п'ятниці проводимо робочу зустріч з експертною нашою радою, і я думаю, що найближче. Тиждень ми представимо на координаційній раді. На Координаційній раді цей цей концепт реструктуризації. Але я ще по -по -по хочу повернутись. Ви розумієте, закрити шахту? Окремі шахти ми навіть не можемо закрити, тому що постійно мають відкачуватись вода. Розумієте, це 24 години на добу відкачування води, порахувати скільки електричної енергії потрібно на насоси, якої якості мають бути там насоси. Це велика велика економіка. Це все треба рахувати. Німеччина, я повернусь до Німеччини. Вони закривають Ривають свої с свої вугільні шахти, тому що там невигідно було видобувати. Економіка не йшла. Вони закрили, і зараз що вони роблять? Вони експорту вони отримують вугілля з Польщі. Польща, до речі не закриває свої вугільні шахти. Давайте про досвід Європи. Ми поговоримо після музичної паузи. Також після паузи ми будемо брати ваші дзвінки 044-237-0353. готуйтеся. Хвилина за чотири будемо відповідати. А ще можете нам написати 067-839-3878. Говоримо з заступником міністра енергетики України з питань європейської інтеграції Ярослав Демченков. Новий день на радіо НВ. Новий день на Радіо МВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. Всім привіт! Це останній слот проекту Новий день. В найближчі 10 хвилин будемо говорити про шахти. Шахтарі страйкують. Що це має робити Україна? На який європейський досвід ми можемо спиратися? Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України з питань. Європейської інтеграції в нашій студії давайте почнемо з польського досвіду. Як вони вирішили цю проблему? Чи вирішили? Польський досвід насправді дуже цікавий. Польща не виконує свої зобов'язання кліматичні. Вони не закривають вугільні шахти. в них вугільне виробництво є прибутковим. Це залежить від горизонту, геологічних властивостей цієї території, і від того, що вони не просто датували шахти на певний час, коли ми це робили, а вони вкладали гроші в, в інфраструктуру, і там інфраструктура дозволяє. Німеччина зараз купує польське вугілля, при тому, що вони своє вугілля вже не видобувають і зараз завершують видобуток вугілля бурого, вугілля, яке екологічно є нечистим. І до Польщі є багато претензій. І тут, коли ви задавали питання, що ж треба робити Україні в контексті євроінтеграції, Україні треба думати, рахувати, і е, в тому числі наше кліматичне зобов'язання. Бо ми всі розуміємо, що протягом 20 років у нас закривалось промислове виробництво, закривалось вугільне підприємства, в тому числі викиди зменшувались і. Відбувалася така деіндустріалізація і декарбонізація нашої економіки, і тому порівнювати Україну з Польщею різні країни, різна з стан вугільної галузі. І е, кожна країна має знайти свій унікальний варіант вирішення проблем вугільної галузі. А чи є в якихось документах міжнародних зобов'язання України зробити щось з тими шахтами, закрити, модернізувати прямі вимоги, якісь такі є? Прямих вимог у нас немає є вимоги пов'язані з нашими кліматичними зобов'язаннями, але тут треба з ж таки дискутувати, і ми маємо відповісти. Економіка України насправді витримає далі дотації цих шахт ні, не витримає. Тому логічним буде питання перепрофілювання вугільних підприємств. Залишаться шахти які прибуткові, себе вартість мають і через приватизацію ми знайдемо інші е, можливості для цих територій для цих підприємств і відповідно для цих територій повірте ніхто не хоче викинути людину з роботи не сплачувати зарплату відправити на пенсію чи щось інше це не є вихід ситуації е, е, німецький досвід досвід Бр... Британії, румунії е, говорить про те що це Новий поштовх, нова можливість для території розвиватись, що краще отримувати якісь дотації, відвідувати цю шахту. Це робоче місце, яке небезпечне, бо наші шахти вони лідери по небезпечності. Ми всі пам'ятаємо на Донеччині завжди були вибухи, завжди ми ховали шахтарів. А Який другий варіант? Другий варіант, що або відвідувати небезпечну шахту, або звісно, ми маємо з регіонами, з обладміністрації з місцевою владою, з іншими міністерствами, визначити яку концепцію може обрати цей регіон. Наприклад, ми в Німеччині нещодавно спілкувалися з мером одного з поселень, де була шахта. Вони її закрили. Вони там створили інноваційний центр. Де е, е, під, підтягнули університети, інші навчальні заклади, люди отримали нові можливості, молодь отримала нові можливості, бо зараз молодь їде з цих територій, вони не бачать перспективи працювати на шахті, на підприємствах, які обслуговують е, шахти, і вони їдуть з цих територій. І це е, ну, будемо говорити відверто, це в певною міру депресивні регіони, Регіони треба знайти вихід цієї депресії, і вихід і, насправді він ну на, на, на поверхні. Е, і якщо говорили ми вже про Німеччину, Німеччина нам обіцяла допомогти з двома пілотами. Це буде реальні, реальні проекти по підтримці фізичного закриття шахти і про створення стимулів подальшого розвитку цього території. Тобто, тобто нам дадуть нових... обладнання, якесь так і дадуть якісь кошти. Е, Зараз ми тривають переговори, що саме нам дадуть і коли нам це дадуть, але ми вже дали перелік шести шахт: три на сході, три на заході. Які ми, на території яких ми рекомендуємо виконати ці пілотні проекти. Давайте будемо відповідати Прошу. на питання слухачів 044-237-0353. Доброго дня, ви в ефірі, як вас звати? Доброго дня, Ілля, місто Київ. Дуже вам дякую, що ви на початку вашої передачі підняли таку важливу актуальну тему як страйки в Кривому Розі на Криворізькому залізно-рудному комбінаті. І поза акція, поза компетенцією шановного гостя, але це дуже важливо, тому що металори. Е, у мене є питання: е, чи можна е, е... Не знаю, ввести якесь антитрансферне законодавство, щоб е, фінансово промислові групи, які володіють металургією, у яких робочі е, ш, е, і шахтарі в Кривому Розі, щоб вони е, сплачували в Україні податки, і можливо, що за ці кошти можливо було б і якось ревіталізувати щось робити із вугільними шахтами. Ну, до речі, в нас Дякую. ж є, є ця проблема Дякую. олігархів. Дякую за запитання. Насправді, уряд зараз вирішує комплекс на цю проблему. У нас створено міністерство, яке відповідає за промислові підприємства. Ми всі розуміємо, що і робочі місця і стимул для розвитку економіки, і наповнення ВВП. І, і треба, треба подивитися, що як я сказав, 20 років деіндустріалізації, коли ми все закривали, все. Або переходила до олігархів і виходила з державного сектору, державного нічого не отримувала, або державне підприємства просто існували через прокладки, які збагачувались, а державні підприємства завжди були дотаційними і показували мінус, або не дуже велику великий прибуток. Вирішується Міністерство фінансів, зновостворене міністерство промислової політики в нашому комплексі енергетичному. Ми так само дивимося на цю проблему. Ну, я думаю, ми в Мінпромполітики теж про це рано чи пізно в нашому ефірі запитаємо. Є ще дзвіночок. Добрий день. Ви в ефірі назвіться, будь ласка, можете поставити своє запитання. Кажіть. Ой, алло, алло. Так, так. Як вас звати? Здравствуйте. Добрий день. я я, Дякуємо. Чому ж не можна? можна? Я сказав, що їх шість, але це кількість буде збільшуватись. Ми запропонували вугільну шахту розстосовану в центральній частині Червоноармійського району. Це Мірноград, шахта 5-6. Дуже цікавий проект може бути, бо шахта сама ж єдине місце, де зараз можуть працювати люди цього, цього населеного пункту. Які ще наступна курахівська шахта. Це Донецька Донецька область, шахта Золоте, Луганська область Золоте. Взагалі цікавий проект, тому що шахта пов'язана горизонтами з шахтами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ми відкачуємо зараз воду, витрачаємо великі гроші на це. Відкачуємо воду, нашу і воду, яку затоплюють ті горизонти, які нами не контролюються. І тут проект і медиційні, бо потрібно буде домовлятися. Синхронізувати закриття цієї шахти, і, до речі, в цих регіонах нам потрібно подивитися, що як використовувати шахтні води для систем опалення питної води. І три інших шахти це Нововолинська шахта, шахта Надія це все Новолинська Луцьк, Надія і Велика Мостівська Львівської області. Маємо ще один дзвіночок, зовсім коротеньке питання. Якщо у вас, то можете його поставити. Скажите. Я ученый, изобретатель. У меня стоят самодельные солнечные батареи, ветряки. Апытания достаточно. Я? А, ой, опытания, да. И, ребята, донец выходит по золоту, уголь можно применить из изготовления батареи солнечных, э, тепловые электростанции, теплицы. А запитання просто треба грамотно використовувати ресурси, які... які... ресурси, котрому це Дякую. насправді просто хороша істина, що ресурси будь-які природні ресурси треба використовувати грамотно і відповідально. Погоджусь, погоджусь, і закриття шахт. Це до речі, тема для науки для можливості інноваційних проектів, тому що використання і водних і шахтних вод, і турбини ставлять, електроенергію отримують, і перспективи водня багато... Багато питань. Перспективного давайте для нашого слухача якщо. запропонуємо долучитися, просто знайти контакти на сайті міністерства і запропонувати свої проекти, якщо вони в нього є. Заступник міністра енергетики Ярослав Демченков був у нас у студії. Говорили ми про шахти і їхню подальшу долю. І перед тим як сказати до побачення, скажімо, що вже за мить буде Павло Казарін, і Юрій Мацарський, спробують розібратися. Що ще там наговорили Майк і Нік на плівках Олександра Лукашенка, і у й програма говорить жад». Дан, ми Яку вже... Ми сьогодні проанонсували. Анонсували. І там буде Уляна Супрун, і буде вона говорити не про медреформу, а про інші цікаві речі. Все, до побачення. Завтра побачимось і будемо раді бачити вас у нашому ефірі. Також новий день на радіо НВ.